У 12-й годині біля пам'ятника Тарасу Шевченку зібралися представники міської та обласної влад, депутати, військовослужбовці, громадськість. Церемонію вшанування пам'яті Кобзаря розпочали літературно-театралізованою програмою. У супроводі академічного камерного хору Тернопільської філармонії заслужений артист України Дмитро Губ'як виконав на бандурі Шевченкові «Думи, мої думи». Актори Тернопільського драмтеатру представили епізод із драматичної містерії «Тарас». Згодом священнослужителі відправили молебень. Після цього присутні поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. Весь світ його шанує. Ну як не пошанувати, ну як вдома просидіти, то все, що він пророкував, ну то все тепер помало здійснюється. Приходжу кожного року і прийду завтра, бо завтра 10 березня. Але мені дуже прикро, що сюди не приходить учнівська молодь, студентська молодь, якої в Тернополі є надзвичайно багато. Я би хотіла, щоб тут було безліч молоді, щоб тут не було доступу до того місця. Я сюди прийшов, щоб нагадати українцям, що Тарас Шевченко є дуже відома людина, її не треба забувати. Я знаю найвідоміші його вірші «Садок вишневий коло хати», «Заповіт», «Доля», «Думи», ну, переховувати багато. Ці роки я завжди приходжу, бо він у серці, він у всьому. Це наш великий син, вічний син. Поблизу пам'ятника Тарасу Шевченку Борщівський обласний краєзнавчий музей представив «Просто небо» унікальну колекцію 200 кобзарів, які видали у різні роки у різних країнах. Одне з видань побачили світ ще за життя Тараса Шевченка і датоване 1860 роком, розповів директор Борщівського краєзнавчого музею Михайло Сухацький. Найдавніший кобзар, як вийшов при житті Тараса Григоровича Шевченка, коштом Платона Семиренка, і він є в колекції, можна сказати, найдавніші. Бо факсимільні видання 1840 року теж присутні в нашій колекції, а то є факсиміли. А в даному випадку це є оригінал, який не тільки він, а багато інших є такою складовою частиною колекції. Анжела Шова, Андрій Прокопів, новини.